Банківський сектор залишається прибутковим. За перше півріччя вітчизняні банки отримали 8 мільярдів 300 мільйонів гривень чистого прибутку. В НБУ заявили, що у другому кварталі зафіксований помірний збиток – 400 мільйонів гривень через значні обсяги доформування резервів одним із великих банків. Без врахування цієї фінустанови результат платоспроможних банків у другому кварталі – 6 мільярдів 800 мільйонів гривень. Про ситуацію в банківському секторі поговоримо із політологом Михайлом Дяденком. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. От оці 6 мільярдів 800 мільйонів у другому кварталі проти 8 мільярдів 300 у першому. Чи аналізуючи ці цифри, можемо говорити про те, що прибутки зменшились? Справа в тому, що за результатами першого-другого кварталу досить важко зрозуміти, яка тенденція у нас очікуватиме до кінця року. А якщо буде дещо зростати економіка, поки що це під питанням, то і банківський сектор підтягнеться, і за результатами року може бути досягнутий позитивний результат. Що стосується безпосередньо другого кварталу, то тенденції непогані. Люди несуть депозити, несуть кошти, кладуть кошти на депозити. Це оживлює банківський сектор. А от українці тим часом більше заощаджень несуть до банків. У другому кварталі 2018 року збереглися високі темпи припливу коштів у банківську систему. В НБУ звітують, що гривневі депозити населення зросли на майже 9% у порівнянні з першим кварталом і на понад 21% у річному вимірі. Чи означає це, що українці тепер стали більше довіряти банкам? Українці, вже будучи навченими, дуже обережно ставляться до банківської системи. Я би сказав, що вони стали більш грамотними. Вони вже не ведуться на дуже високі ставки, такі, як демонстрували ті банки, які пішли сьогодні в небуття, там, зокрема, банк Михайлівський. І сьогодні люди стараються, намагаються обирати ті банки, які мають, зокрема, материнські банки в Європі, які є надійними. І якщо там, наприклад, має людина мільйон, то вона намагається навіть в такому випадку покласти на депозит в кількох банках, щоб диверсифікувати ризики, щоб якщо банк раптом буде якісь проблеми, то за рахунок фонду гарантування вкладів отримати свої 200 тисяч гривень і принаймні не залишитися ні з чим. Ті відсотки, які існують нині, вони обґрунтовані? Абсолютно вони не обґрунтовані, дуже високі. Відсотки по кредитуванню, низькі відсотки по депозитах, і велика маржа для банків залишається, саме тому і такий продемонстрований високий прибуток. Однак для економіки це не дуже добре, і навіть для того, щоб громадяни могли якісь на споживчі цілі отримати кредити, витрачати на кредитних картках, користуватися ефективно кредитними картками. Відсотки потрібно знижувати, бо в Україні дуже високі відсотки за кредитами, за кредитними картками. Але знову ж таки, часто від простих людей чути, а там пропонують 12-14%, я туди гроші не понесу. Як з цим бути? Потрібно дуже системно працювати з громадянами, з громадською думкою. Пояснювати, що високі відсотки – це високі ризики. Хоча мені здається, що багатьох громадян вже навчилась ситуація. Кілька дефолтів, які відбулися, крах, майже крах банківської системи і крах багатьох банків. Сьогодні люди набагато обережніше обирають банки. І ще такий факт, що якщо після кризи 2013-2014 років люди знімали кошти, тримали їх вдома, то сьогодні, на жаль, ситуація в країні така, що все ж таки в банках тримати кошти надійніше, ніж вдома, як люди це робили, адже в такому випадку можна втратити все. Ну і з приводу відсотків, знову ж таки, в Нацбанку зазначають, що протягом другого кварталу ставки за гривневими депозитами фізичних осіб та вартість кредитів населенню майже не змінилася. Банки слабко диференціюють депозитні ставки залежно від строковості. Вартість депозитів у гривні на 6, 9 та 12 місяців перебувала на рівні близько 14% річних на кінець кварталу. Вартість 12-місячних депозитів у доларах залишилась на історичному мінімумі – 3,3% річних. Чому такі низькі відсотки на вклади у доларах?
Немає високого рівня запиту на кредитування у доларах у громадян, тому, звичайно, дуже обмежені можливості для банків платити високі відсотки за доларовими вкладами. І з приводу відділень, у другому кварталі року майже усі банки скоротили мережу структурних підрозділів. У цілому на 312 відділень по Україні до 9128. Винятком стали іноземні фінансові установи. При цьому найбільш суттєві скорочення помітні у державних банків. Їхня мережа сумарно зменшилася на 253 відділення. От як корелюється високий прибуток із тим, що банки скорочують кількість своїх відділень? Можливо, це через те, що все більше українців починають користуватися інтернет-банкінгом і онлайн-платежами? Так, цей фактор також впливає, але банки намагаються оптимізувати свою структуру, дещо відійшовши від кризи, намагаються оптимізувати свої витрати, в тому числі, дивлячись, якщо відділення є неприбутковим, а протягом там довготривалого періоду демонструє збитки, а це пов'язано в тому числі з економічною ситуацією, з соціально-економічною ситуацією, люди не мають коштів для того, щоб нести їх в банки, ну, багато людей там, особливо по невеличких містах, по таких селищах міського типу, просто не мають що відкладати сьогодні багато із людей. І, відповідно, відділення банків не можуть бути рентабельними в таких регіонах, в таких невеличких містах, і банкам їх зручніше закрити. Хоча для такої, знаєте, з точки зору соціальної функції, для зручності, щоб люди могли платити там платежі проводити комунальні, то це не дуже добре. І друге, що ви сказали, це перехід на електронний банкінг. Дійсно, все більше громадян, в тому числі люди похилого віку, які дуже важко приймають такі нововведення, вони поступово переходять на інтернет-банкінг. І от з приводу бізнесу також є у нас інформація. Кошти бізнесу в банках після сезонного відтоку на початку року у другому кварталі збільшилися на 6 мільярдів 400 мільйонів гривень. В цілому за квітень-червень вклади бізнесу зросли на 0,9% в гривні і на 4,2% в іноземній валюті. Як пояснити те, що населення в доларах зберігає менше, а бізнес більше? Бізнес проводить зовнішньоторговельні операції і розуміє, які ризики несе на сьогодні собі зберігання коштів в гривні. Якщо це експортні і імпортні операції, то, звичайно, бізнес намагається, лише отримавши гривні, відразу зробити заявки, перевести в іноземну валюту. І якщо є вільні кошти, то розмістити їх на депозит саме в іноземній валюті. Ну і про курс гривні, звісно ж, поговоримо. Сьогодні на Міжбанку ціна була 27,19, 27,24 гривні за 1 долар. Те, що сьогодні відбувається з нас валютою, економічно обґрунтовано? Є певні передумови для такого послаблення курсу гривні. У нас після того, як відбулось блокування частини Донбасу, частини окупованих територій, відбулось блокування і були перервані господарські зв'язки, адже той бізнес платив податки в Україні і експортував продукцію, також заводив кошти через українські банки. Після того, як цей зв'язок було перервано з подачі певних політичних сил, дуже впав експорт України у сфері металургії. І це серйозно позначилось, а експорт у сфері металургії приносив до третини валютної виручки. І це дуже серйозно позначилось на показниках зовнішньоторгового сальдо, і в Україну стало менше приходити валюти, це здійснює тиск на курс. Якщо Україна отримує черговий транш МВФ, то тиск на курс долара, на курс гривні послабиться і, можливо, навіть вирівняється десь до позиції 26. Я вже не вірю, що повернеться, але, можливо, десь на 26,5 ще має шанси повернутися. Ну, а це на кінець року бюджет більше 30. Як з цим бути? Справа в тому, що важливіше для держави стабільність грошової одиниці. І якщо буде невиконання бюджету, який був скоригований і розрахований по цьому курсу, то доведеться
робити зміни до закону про бюджет і зменшувати видатки і диверсифікувати якісь статті бюджету. І про Приватбанк запитаю. Майже 2 роки прийшло, відколи Україна його націоналізувала. І зараз, ну, нібито тиша. Що буде далі з Приватбанком? Дуже складна історія з Приватбанком, адже ми знаємо, що частина коштів, величезна частина коштів Приватбанку була виведена за кордон. Зараз відбуваються судові процеси у Лондоні, у суді, там, де не можна змахлювати, не можна домовитись. Дуже серйозна юридична баталія. Якщо Україна поверне, безпосередньо Приватбанк, як державний банк, поверне ті кошти, які на сьогодні арештовані на рахунках деяких олігархів, це буде досить величезною підтримкою, в тому числі для бюджету і для стабілізації курсу гривні. Але не виключено, що внаслідок якихось внутрішньополітичних, зміни внутрішньополітичної ситуації, цей судовий позов може піти не тим шляхом, як сьогодні це здійснює керівництво Приватбанку. Ну і також ще одне питання, яке дещо турбує, це зміни до закону про банки, банківську діяльність, який ініціював президент України, безпосередньо вніс законопроєкт. Цей законопроєкт був прийнятий Верховною Радою, це після націоналізації Приватбанку. Але президент майже 2 роки цей закон вже не підписує, він не повертає до Верховної Ради. Ну, дивна ситуація з точки зору правової, але не можна зрозуміти, чому це відбувається. Цим законом, я нагадаю, гарантувалась повна виплата державою коштів у державних банках понад суму, яка перевищує гарантовану суму повернення з вкладу з фонду гарантування вкладу фізичних осіб, тобто 200 тисяч гривень. У нас інші банки, у нас єдиний банк, який гарантований повністю повернення вкладів, це Ощадбанк на сьогодні. Цим законом президент поширював дію норми щодо повернення 100% повернення вкладів, незалежно від їх розміру, а також на інші державні банки, в тому числі на Приватбанк. На жаль, закон не підписаний, і це дещо так загрозлива ситуація, адже це стримує людей нести кошти в Приватбанк там понад суму 200 тисяч гривень. Дякую вам за розмову. Про ситуацію у банківському секторі говорили із політологом Михайлом Дяденком. На цьому наразі все. Більше інформації для вашого бізнесу є на нашому YouTube-каналі та на сайті fbc.net.ua. Залишайтеся із першим діловим.